У стінах Уманського національного університету садівництва відбулась читацька конференція, присвячена ювілейній даті, яка відзначатиметься 18 квітня, а саме 100-річчю від дня заснування Товариства Червоного Хреста в Україні. Це найвпливовіша і найбільша за численністю в країні громадська організація, основним завданням якої є сприяння органам державної влади в їх діяльності в гуманітарній сфері. Червоний Хрест розвиває волонтерський рух, поширює знання про міжнародне гуманітарне право, навчає населення навичкам першої медичної допомоги, а також стверджує в суспільстві цінності, які не підвладні часу. Це милосердя, людяність і співчуття. З нагоди 100-річчя створення товариства проводиться низка заходів, спрямованих на подальшу популяризацію в суспільстві ідеалів доброти і милосердя. Конференція відбулася за підтримки ректора Уманського національного університету садівництва Олени Непочатенко, голови профкому Уманського національного університету садівництва Маргарити Парубок та керівника Уманської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України Валентини Чорної. Товариство Червоного Хреста України є партнером держави в реалізації програм, спрямованих на захист життя, здоров'я і гідності людини. Ті програми, над якими працює товариство, про які говорила Маргарита Іванівна, зробили його відомим серед населення з тою метою, щоб допомагати людям, які цього потребують. Надзвичайно цінно те, що молоді люди, студенти є учасниками тих заходів, які проводяться товариством. От і ваша сьогодні присутність на такому заході свідчить про це. Продовж багатьох років з нами співпрацює університет садівництва, який поряд з тим, що випускає висококваліфікованих спеціалістів, випускає людей, які продовж всіх років навчання роблять все те, що від них залежить. Надають допомогу населенню по мірі можливого, для того, щоб світ ставав добрішим, затишнішим, а проблеми окремих людей, які виникають за їх участю, вирішувалися. Учасники конференції заслухали розповіді студентів про заснування Червоного Хреста у світі та Україні, основні принципи роботи та розвитку. Також присутнім були вручені грамоти за багаторічну співпрацю із організацією Червоного Хреста, особистий внесок та утвердження ідеалів милосердя, добра та гуманізму.